Митрополит Хуський і Виноградівський Марк молебним відзначив День свого небесного покровителя – священомученика Марка. У святковому богослужінні з нагоди тезоіменництва владики взяли участь архієпископ Мукачівський і Ужгородський Феодор, єпископ Мефодій та багаточисельний сон священнослужителів. Призрись небесе Боже і вищ, і посіти виноград се, і утверди Його же насади десниця твоя. Під час божественної літургії було відслужено молебень з побажаннями для владики Марка на подальше архіпастирське служіння. Вітати митрополита Марка з днем його тезоіменництва з'їхалися віряни майже з усіх куточків Закарпаття. Торжественна служба постійно. Ми виходимо постійно на таку торжественну службу. Сьогодні день ангела нашого владики Марка. Можу сказати лише дуже хороші, теплі слова. Наставляє нас у молитві, у вірі, у житті. Зі слів митрополита Марка, сьогоднішня служба для нього і справді особлива. Завжди ретельно готується до цієї священної літургії і відчуває велике духовне піднесення після неї. День особливий, і гості, і архієреї наші закарпатські прибули, як виходці із нашої землі. Тому служба особа, і я думаю, що всякий, хто сьогодні був на божественній літургії, отримав таке духовне утішення, духовний заряд. По завершенні богослужіння архієрей приймав вітання від усіх священнослужителів, гостей та прихожан.